Вечір, тільки живий звук. Ми сьогодні на концерті всі заспіваємо, це я вам обіцяю. Сьогодні також буде дуже багато сюрпризів. Сьогодні також будуть запрошені гості, я вам... Це вже сюрприз. Чекаю вас на концерті, буде незабутній вечір. Сьогодні 19:30. Всі, хто хоче сфотографуватись, ми ще декілька хвилин тут. Хто хоче поцілувати Юру акордеоніста, підходьте, цілуйте. Я і так вас всіх поцілую, дякуємо! Хто хоче сфотографуватись, підходьте також, чекаємо вас. Я нагадую вам, що сьогодні в Палаці Шевченка заслужений артист України Ростислав Кушина. В концертній програмі бере участь віртуоз-акордеоніст Юрій Дякунчак. Теж запрошуємо. Чудова концертна програма. Концерті ви послухаєте класику, українську народну та естрадну пісню. Я і не сумнівався, що ви впізнаєте. Чоловік просив, як передасте мені привіт. Привіт чоловіку і передаю. Добре, гарного відпочинку. Дуже приємно, клас. Я нагадую вам, що тебе співає Ростислав Кушина. Всі, хто хоче сфотографуватись, підходьте, ми ще декілька хвилин тут. Хто купляє квиток, Юра того цілує, я також. Дякуємо. Дякую вам. Ще раз і ще раз ми вас всіх запрошуємо. Сьогодні 19:30, Палац культури Шевченка. Дякую вам. Так, давайте. Ну і для вас зараз ще раз міні-реклама нашого концерту, хоч кусочок для вас ще зараз заграє. Акордеоніст-віртуоз, вітайте, Юрій Дякунчак, ваші оплески! Thank you.
Шевченка поклон. Ми чекаємо зустрічі з вами сьогодні, 19:30, Палац культури Шевченка. Я обіцяю, буде незабутній вечір. Я нагадую, що дітки на концерт ідуть безкоштовно. Вони сьогодні всі зі мною заспівають на сцені, тому я вас всіх запрошую. З дорослими я і так всіма заспіваю. Дякуємо! До зустрічі на концерті. Всі, хто ще хоче сфотографуватись, ми ще декілька хвилин тут, підходьте. Хто ще не поцілував Юру, також підходьте. Дякую вам! Заслужений артист України, золотий голос України, фіналіст проекту «Голос України», володар першої...